штрафи РРО скасовувати не збирається. Якщо подасте 20 ОПП на домашню адресу, то можуть донарахувати податок на нерухомість. А третій групі ФОП хочуть заборонити співпрацювати з юридичними особами. Всі ці потенційні нововведення та нюанси обговорюємо у цьому ролику. Буде навіть певна інсайдерська інформація, тому додивляйтесь до кінця, буде точно корисно. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Давайте почнемо із базового. Форму 20 ОПП зараз подають фактично всі підприємці. Ну, по-перше, вони зобов'язані, а по-друге, без 20 ОПП неможливо зареєструвати ні програмний, ні класичний касовий апарат. Багато інтернет-магазинів, дистриб'юторів та й звичайних класичних підприємців часто зареєстровані на домашню адресу і за цією домашньою адресою подають форму 20 ОПП. Це факт. Очевидно, що домашня адреса – це в більшій мірі або квартира, або житловий будинок, і ця нерухомість має пільгу по сплаті податку на нерухомість через те, що квартира до 60 квадратів податок на нерухомість не платить, а житловий будинок не платить податок на нерухомість до 120 квадратів. Проте підтверджую, якщо ви подаєте форму 20 ОПП за домашньою адресою, ви ризикуєте втратити пільгу по несплаті податку на нерухоме майно. Ось чому. Є стаття 266.3.4 Податкового кодексу України, яку ви зараз можете бачити на екрані. І в ній йдеться, якщо ви використовуєте власне майно для здачі в оренду або для ведення підприємницької справи, то це є підставою для позбавлення пільги по сплаті податку на нерухоме майно, і повністю на кожен квадратний метр може прийти платіжка від податкової про сплату цього податку на нерухоме майно. Тобто повністю за кожен квадратний метр треба буде заплатити податок на нерухоме майно один раз в рік. В середньому по країні податок приблизно 70-80 гривень складає. Відповідно, якщо у вас квартира 60 квадратних метрів, то вам орієнтовно біля 4,5 тисяч гривень в рік доведеться заплатити податок на нерухоме майно, якщо ви подали 20 ОПП за домашньою адресою. Але є певні нюанси. Ну, по-перше, об'єктивно податківці на практиці в більшій мірі це пропускають мимо вух, тому що це треба вручну відглядати і передивлятися, хто подав на житловий фонд, хто не на житловий, і позбавляти пільги податку по нерухомому майні. По-друге, дійсно, щоб це вирішити, єдиний спосіб – це не реєструватися на домашню адресу, а знімати якийсь офіс або приміщення. Але об'єктивно знімати офіс або приміщення треба на щомісячній основі і щомісяця платити, а податок на нерухоме майно приходить всього раз в рік самостійно від податкової. Відповідно, дешевше, напевно, що все одно буде заплатити податок на нерухомість, ніж зняти офіс тільки заради адреси реєстрації. До речі, в 2021 році я знімав цілий окремий великий ролик про податок на нерухомість. Він вам в контексті цієї ситуації може бути точно корисний та актуальний, тому переходьте за посиланням в підкасті до цього ролика та переглядайте. Тепер перейдемо до гарячої теми, яку влада навіть на моєму YouTube-каналі обіцяла. Вони говорили про те, що скасують повністю всі штрафи за помилки з касовими апаратами до 2023 року, якщо ви їх встановили в лютому місяці. Зараз, на жаль, від цієї концепції фактично відійшли, і вони пропонують не скасувати всі штрафи. Вони пропонують зменшити штраф за продажу товару без касового апарату за умови, якщо він у вас встановлений. Про що йде мова? Станом на зараз за першу продажу без каси 100% штраф, за другу та кожну наступну 150% штраф. Вони хочуть повернути штраф попереднього року і штрафувати за перше порушення 10%, за друге та кожне наступне порушення 50%. Тобто, як бачимо, солодкого скасування штрафу немає. Є також і друга концепція. Згідно цієї концепції, хочуть залишити обов'язок сплати штрафів в розмірі 10% від тих, що зараз встановлені в законі. Тобто, буде приблизно працювати так, як зі штрафами поліцейських. Якщо ви в перші два тижні там оплатили, то платите половину, а з податковими штрафами хочуть зробити так, що вас штрафують на повну суму, і з цієї суми штрафу ви будете платити тільки 10%. Це є ті концепції, які станом на зараз розглядаються, але жодна з них не прийнята. Сподіваємося, що вони все ж таки не забудуть про свої обіцянки і будуть скасовувати штраф в повній мірі для ФОПів-єдинників на цілий 2023 рік, щоб люди змогли розібратися із касою. І знову ж таки, хочу нагадати, що той штраф, який хочуть скасувати, це не єдиний штраф, який встановлений станом на зараз. Є дуже болючий штраф за незакриття зміни і неформування Z-звіту. Про що йде мова? Наприклад, якщо ви забули закрити зміну, то за це штраф 510 гривень. Я знаю особисто
серію підприємців, які навіть не по своїй вині не могли закрити зміну, а просто оператор і сервер не працював, тому зміну закрити було неможливо. А за це штраф 510 гривень, і, на жаль, ніхто не говорить про його відміну чи скасування. А його би пасувало скасувати на цей 2023 рік однозначно. Мушу також згадати і потенційну заборону для третьої групи працювати із юридичними особами. Я спеціально не говорив про це поки що нічого, оскільки збирав і перевіряв всю інформацію, наскільки це реально і що хочуть зробити, і що я зміг знайти. По-перше, пропозицію приймати платежі на третій групі від юридичних осіб заборонили на фоні того, що дійсно багато підприємців на третій групі використовують, щоб не платити повні податки з зарплати, а платять просто на третю групу і таким чином зменшують податок на зарплату. Ну, але звичайно, що це не проблема третьої групи, це проблема в відсутності контролю. Але, на жаль, це хочуть перекласти, нібито це проблема третьої групи, відповідно, заборонити їм працювати з юридичним особам. Відповідно, ймовірно, редакцію заборони, яка вона буде в Податковому кодексі України, ви зараз можете бачити на екрані. Тобто, як бачимо, по суті, хочуть взяти концепцію другої групи, де дозволити на третій групі працювати з тими самими клієнтами, що й на другій групі. Тобто, для послуг тільки з єдинниками іншими або з громадянами, а товари дозволити продавати будь-кому. І єдинникам, і громадянам, і загальносистемникам. Це насправді супервелика проблема, тому що справді велика кількість чесних громадян використовує цю систему оподаткування, щоб платити адекватну ставку податків. Наприклад, всі фрілансери, які отримують замовлення за кордоном, отримують виплати від закордонних бірж і платять завдяки третій групі 5%, нічого не порушивши. Так само, наприклад, здача нерухомості в оренду юридичній особі загальносистемнику. Це теж стандартна практика, і для цього використовують третю групу, щоб отримати цей платіж офіційно. І знову ж таки, є серія підприємств, які дійсно працюють на третій групі, чесно, офіційно платять податки. І, на жаль, їх всіх це може суттєво задіти. Тому сподіваємося, що це залишиться лише на словах, оскільки дійсно законопроекту фінального не внесено в Верховну Раду, і сподіваємося, що цього не відбудеться. Сподіваюсь, вам це відео було корисним та актуальним, і ви змогли розібратися із нюансами 20 ПП, потенційних заборонах щодо ФОПів третьої групи, а також із можливістю скасування штрафів за касові апарати та порушення, пов'язані з касовими апаратами. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому ролику. Обов'язково ставте відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, і побачимось з вами в наступних роликах, а як бачимо, зараз час досить жвавий, тому обов'язково слідкуйте за оновленнями.